Академія стала початком мого професійного зростання. Я дякую за отримані знання та навички, за ті випробування, які формували в мені особистість та стійкість, що так необхідно для професії поліцейського. Ми щиро дякуємо нашим викладачам за те, що йшли з нами пліч-опліч. З вами ми дорослішали та ставали мудрішими. Ви були нашими наставниками та прививали нам справжні людські цінності, з якими гордо крокуємо по життю. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги та успіхів у вашій роботі. Я вдячна Академії та юридичному ліцею імені Ярослава Кондратєва за чудову школу життя, яка підготувала мене до майбутніх випробувань долі. Національна академія внутрішніх справ забезпечила мене професійними навичками слідчого, місцем роботи та професією, про яку я мріяла з дитинства. Щиро дякуємо Національній академії внутрішніх справ, нашим викладачам за величезний досвід та знання, якими вони ділилися разом з нами. Я вдячна Національній академії внутрішніх справ за те, що з роки курсантського життя розкрила себе як особистість, навчилася робити впевнені кроки до високої мети – служити українському народові. З перших днів навчання в академії я зрозуміла, що зробила правильний вибір. І за 4 складних, але чудових років жодного разу не пошкодувала. Dear friends, hello from the Discapition region at home, from many nationalities and ethnical minorities. I'd also like to thank to all the staff of the Precapitation department for the great possibility of self-realization in different spheres, science, sport, arts, and especially in foreign languages. Appreciate the foreign languages teachers, their efforts and approach. Be sure to find time on the opportunity to open this world without borders. З академією мене пов'язує 6 яскравих років мого життя, 2 з яких в юридичному ліцеї імені Ярослава Кондратєва. За цей час я навчилася бути більш відповідальною та дисциплінованою, знайшла справжніх друзів та мала важливість займатися художньою творчістю, яка надихає мене з дитинства. 4 роки проминули як один день. Було не завжди легко. Але я вірю, що попереду на нас чекає велике майбутнє, і ми з гідністю будемо нести звання поліцейського. Висловлюю великі слова подяки всім тим, хто крокував з нами пліч-опліч весь період навчання. Дякую тобі, моя Альма-Матер.